У Вінниці з початку карантину городяни пересуваються містом, хто на двоколісному, хто на моноколесі, а хто пішки. Ті, у кого є спецперепустка – громадським транспортом. Це автобусний маршрут номер 11, Сабарів, вулиця Ботанічна. Серед тих, хто заходять, дехто розраховується карткою, інші – грошима. Ось водій тролейбуса номер 3, Вишенька, Вінницький підшипниковий завод. Гроші у пасажирів не бере. Хто не платить безготівково, показує на вихід. Давайте, ну що ви мене задержуєте? Вінничанка Наталя муніципальну картку ще не придбала, а про перехід з травня на безготівкову плату за проїзд у громадському транспорті, каже, забула. Просто да, ніде не було про це донесено до громадян нашого міста. І я, чесно, забула, що сьогодні так. Треба з карточками ходити. Ну, я не вмію ним пользуватися. Банківською карткою за проїзд платить вперше, тому сплатити у жінки виходить не одразу. Відповідна картка пишеться. За маршрутом номер 5 Вишенька-Залізничний вокзал тролейбусом кермує водій Федір. Каже, поки розпорядження не брати у людей готівку від керівництва не було. Я поки розраховуюся грошима. Ну, сказали сьогодні, що ми грошима вразі теж. Ну, карточку я більше розрахувалася, чим грошима. Пасажир Олександр їде тролейбусом на Вишеньку. Хоч і знав, каже, що сьогодні місто переходить на безготівкову оплату за проїзд, картку не купив, заплатив готівкою водієві. Я ж вважаю, що не актуально. Це так, як для пожилих людей, так і для приїжджих. Ну, як вони мають оплачувати проїзд, там, може, когось немає картки. Я що, маю ходити її поповняти? У мене є гроші, я заплатив, немає грошей, йду пішком. Вінничанка Наталя Яровенко муніципальну картку придбала завчасно, говорить, нарікань на сервіс немає. Це цікаво, що також буде дотримати інформацію на рахунок маленьких дітей, як це буде правильно. Ну, ще поки що не знайшла відповіді. В принципі, зручніше тим, що не займаєш чергу на вході зараз, в даний час, не шукаєш мілких коштів. Я задоволена. Розраховується і готівкою, і картками, каже Сергій Моргун, водій трамваю. І готівкою, і картками. Ну, більше картками. Олена Мамчур впродовж двох останніх років купувала проїзні. Учора придбала неперсоніфіковану муніципальну картку. Каже, труднощів з оплатою поки не виникало. Лучше в тому плані, що уменьшиться гроші, щоб не руки не пачкати в такому плані. Сказали, що її можна поповнювати кожен місяць. А як по-іншому, якщо вони гроші не беруть? Транспорті по-іншому ж не було їздити зайцем. Запровадити з травня безготівкову оплату за проїзд у громадському транспорті у мерії вирішили, аби не поширювати коронавірусну інфекцію. Розповіла 21 квітня під час онлайн-брифінгу очільниця підприємства «Вінниця Карт-сервіс» Катерина Бабіна. Окрім муніципальної картки, розрахуватися можна банківською, безконтактною, телефоном через СМС чи QR-кодом. Безготівка у громадському транспорті не запрацювала, бо людям потрібен час, аби адаптуватися, каже очільник Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко. Додає, безготівкова оплата – це і зручно, і безпечно. Водії будуть користуватися. Люди, які іногородні, люди, які приїхали, то вони ж не зможуть взяти будуть карту вінничанина, там, якщо він приїжджає на якийсь півдня-день. У зв'язку з тим, що є карантин, ми хотіли все-таки, щоб люди максимально брали і користувалися так, як в нас в основному вінничани, щоб вони зараз користувалися і не задіяний був водій. На жаль, сьогоднішній день показав, що багато людей не взяли карту вінничанина, і відповідно сьогодні було прийнято рішення ще поки видавати білети, але видавати білети через консоль. Ірина Хохудра, Вадим Немчак, новини на Суспільному, Вінниця.